Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. У 4 округах на Тернопільщині 100% члени Центральної виборчої комісії опрацювали електронні протоколи, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Це 163-й округ із центром у Тернополі, 164-й із центром у Збаражі, 167-й із центром у Чорткові і 165-й у Зборові. За результатами голосування у 163-му, 164-му і 167-му округах перемогли висуванці від партії «Слуга народу» Андрій Богданець, Ігор Васильєв та Володимир Гевко. У 165-му – самовисуванець Іван Чайківський. Загалом результати кандидатів-мажоритарників такі. У 163-му окрузі, що в Тернополі, лідирує кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. Він народився 13 липня 1983 року в селищі міського типу Рокитне Рокитнівського району Рівненської області. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, заступник генерального директора ПрАТ «Птахофабрика Тернопільська». Безпартійний, проживає у місті Тернопіль, без судимості, висувався від політичної партії «Слуга народу». У 164-му окрузі із центром у Збаражі опрацьовано 100% протоколів. Там обрали депутатом Верховної Ради України підприємця, представника громадської організації «Автомайдан» Ігоря Васильєва. Йому 39 років, безпартійний, проживає у місті Тернопіль. На вибори висунутий партією «Слуга народу». За нього проголосували понад 21% виборців. Всього в окрузі проголосували 88 072 особи. На другому місці там свободівець Михайло Головко. На третьому – представник батьків Вадим Боярський. У 165-му окрузі із центром у Зборові опрацьовано також 100% протоколів. Там обрали директора товариства корпорація «Агропродсервіс», члена Аграрної партії України Івана Чайківського. Йому 47 років, проживає в селі Великий Ходачків Козівського району. Самовисуванець. За нього проголосували майже 35% виборців. Всього в окрузі проголосували 98 133 особи. На другому місці там Тарас Юрик від «Європейської солідарності» і на третьому Володимир Кисілевич від «Слуги народу». У 166-му окрузі опрацьовано понад 96% протоколів. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Микола Люшняк. На другому місці Ігор Сопель від «Слуги народу» та самовисуванка Алла Стечишин. У 167-му окрузі серед мажоритарників обрали кандидата від партії «Слуга народу» Володимира Гевка. Він директор товариства «Навчально-консалтингова компанія «Профіцентр». Безпартійний, проживає у Тернополі, висунутий партією «Слуга народу», йому 43 роки. За Гевка проголосували понад 22% виборців. Усього в окрузі проголосували 76 634 особи. На другому і третьому місцях Володимир Шматько від політичної партії «Сила людей» та Алла Квач від «Голосу». В усіх округах Тернопільщини лідирує партія «Слуга народу», повідомили голови цих ОВК Юрій Гумен, Євген Шеремет, Іван Сенчишин, Михайло Пласконь і Віктор Гурин. За ніч лікарі швидкої в області 154 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 44 людини. У Тернополі за ніч було 65 викликів і до медзакладів доставили 11 осіб. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За її словами, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. Сьогодні деякі населені пункти Тернопільщини залишаться без електропостачання через проведення ремонтних робіт. У Бережанському районі у селах Куряни з 10 до 16 години, у Борщівському районі у Скалі-Подільській, селі Вигода і на хуторі Борухи з 10 до 16 години, у Гусятинському районі у місті Хоростки, в селах Нижній Нижбірок і Глібів. У Збаразькому районі у Збаражі, у селах Бутин, Вереняки, Великий Раковець. У Зборівському районі у селах Озерна, Беремівці, Вертелка з 10 до 16 години. У Козівському районі у селі Потік з 10 до 17 години. У Кременецькому районі у селах Бонівка, на хуторі Галяси і у місті Почаїв. У Лановецькому районі у селі Бережанка з 9 до 17 години. У Монастириському районі у селах Вербка, Велеснів, Підлісне і на
хуторі Зруб з 9 до 17 години, у Підволочиському районі у селах Кошляки, Зарубинці з 9 до 16 години, у Підгаєцькому районі у селі Вербів, у Тернополі на вулиці Глибочанська, Медобірна, Зарічна з 9 до 17 години, у Чортківському районі у селі Біла з 8 до 17 години і у Шумському районі у селах Бриків, Коновиця, Онишківці, Боложівка, Залужжя і Шумськ з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск за півгодини. Зустрінемось.